Тернополяни вдруге вийшли під міську раду з вимогою виділяти більше грошей з міського бюджету на потреби військових. Що відповіли чиновники? На землі громади запланували зробити гольф-клуб. Що кажуть про це жителі Білої? Родину Парасковії Воробель депортували з Польщі в 1945 році. Її батька забрали до тюрми, а сестру вбили. Свою історію довгожителька розповіла Суспільному. Ганьба! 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 Благаю вас, перерахуйте витрати, які можуть бути некритичними. Так, тернополяни вдруге пікетують міську раду. Сюди прийшли дружини, батьки та родичі військовослужбовців, волонтери, колишні бійці та жителі міста. Вимагають, аби з бюджету громади виділяли більше грошей на забезпечення армії, а саме до 15%. Серед пікетувальників – колишній військовослужбовець Сергій Павленко. Точно знаю, що у нас завжди буде потреба в дронах, в автомобілях, в антидронових засобах. Склалося враження, що у нас більше йде будівництво, ніж війна, тому що там запчастини, цвяхи, саме отаких дороговартісних предметів, які я вище назвав, ось, вони чомусь падають на плечі волонтерів. Організаторка акції Ольга Тимошенко розповіла, що перед пікетом ініціативна група, до якої входять волонтери, учасники бойових дій та рідні військовослужбовців, зустрілися з представниками міської влади. За її словами, міського голови Сергія Надала не було. Вона розповіла, про що вдалося домовитися. Не всі наші вимоги задовільнилися. Одна з них не погоджена – це збільшення кількості витрат. От цих 15 мільйонів, які виділили, насправді це критично мало. Середньостатистичний благодійний фонд, громадська організація, вона більше збирає, ніж виділяє наша міська рада. Нам пообіцяли, що приймуть до уваги нашу пропозицію, ми передамо в міську раду запити, які ми отримаємо від військовослужбовців тернопільських підрозділів. Керівники з міської ради мають зв'язуватися з комбригами наших тернопільських бригад і пропонувати їм закупити ті засоби, які по запитах будуть поступати. Не вийшов міський голова і до пікетувальників. Замість нього були секретар міської ради Ігор Гірчак і речниця Мар'яна Зварич. Загалом передбачено в міському бюджеті понад 150 мільйонів гривень. За останні сесії, зокрема, було додатково виділено 15,7 мільйона гривень. Це на програму обороноздатності. Також було виділено понад 7,7 мільйона на придбання житла військовим. В нас постійно приходять запити від військових частин. Всі запити офіційні військових частин, все закуплено. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Це ділянка землі поблизу водної арени «Тернопіль». Вона належить Білецькій громаді. Зараз тут будують гольф-клуб, розповів голова громади Дмитро Малик. Вже завезли техніку та будівельні матеріали. Ані паспорта об'єкта, ані огорожі навколо будмайданчика немає. За словами Дмитра Малика, орендарі вирівняли ландшафт і викручували дерева. Голова каже, сільська рада надсилала листи до правоохоронців, щоб не допустити забудову. Ми направили листи в екологію, в Київ екологія, і поки що немає ніяких відповідей. Цей допис опублікувала жителька Білої Василина Новосад. Жінка пише. Цікавить, яка саме гілка влади і кому віддала в розпорядок ці землі? Дмитро Малик каже, Білецька сільська рада не проводила громадських слухань та не давала погоджень на будівництво. Ця земельна ділянка була передана ще в 2013 році розпорядженням обласної державної адміністрації. В 2014 році була підписана угода. Договір на оренду земельної ділянки. Та земельна ділянка вони до 24-го року, і вони будують для себе оці роздівалки і гольф-клуб. Тоді вони зможуть викупити ту земельну ділянку без аукціону. Чи проходив проєкт гольф-клубу оцінку впливу на довкілля, ми запитали в обласному управлінні екології та природних ресурсів. Суб'єкт господарювання не реєстрував справу в єдиному реєстрі оцінки на впливу на довкілля і не дав повідомлення. Архітектор Олег Заліщук розповідає, для будівництва такого об'єкту потрібно проводити оцінку впливу на довкілля. Цілий комплекс має бути споруди. Без сумніву, якщо є ті споруди, і кафе в тому числі, то має бути і вода, і каналізація. Замовниками робіт є товариства з обмеженою відповідальністю «Індустрія спорту» та «Спортіндустрія Плюс», які орендують ділянки. За інформацією сервісу «Ю-Контрол», уповноваженою особою обох підприємств є Іван Сопронюк. Він погодився прокоментувати ситуацію телефоном наступного тижня. Наразі чоловік розповів, що всі дозволи на будівництво у підприємств є. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Тут є заступник міністра охорони здоров'я Польщі.
Вони вже запропонували допомогу і лікування наших дітей, і матеріальну допомогу, тобто ми будемо висилати машину за матеріальною допомогою, яку привеземо для наших лікарень. Ще раз дякуємо вам за цю допомогу. Так розпочалася медична конференція в Тернополі за участі польських медиків. Польський доктор медичних наук професор Альфред Овоц каже, мета їхньої участі – посилення співпраці в напрямку медицини між Україною та Польщею. Ми здаємо собі справу, що Україна зараз потребує всіх. Ми маємо розуміння, що Україна зараз потребує всього. Те, якої допомоги в військовому плані Україна потребує, ми цивільні не розуміємо. Але Україна потребує сучасної, надійної медицини, і це вже поле для співпраці не тільки міжурядової, а й такої, яку ми всі сьогодні тут репрезентуємо. Ми приїхали і хочемо допомогти, і дізнатися, як саме допомогти, яких спеціалістів сюди привезти, яких ваших спеціалістів запросити до нас, бо це цікаво і ефективно. Польща потребує Україну. Вільно, дай Боже, багато, щасливо. І Україна зараз дуже потребує Польщі. І Україна зараз потребує дуже-дуже Польщі. Начальник клініки Львівського військового госпіталю Олександр поділився з колегами своїм досвідом надання нейрохірургічної допомоги пораненим. Цей досвід, який ми здобуваємо, він є унікальний, унікальний для нашої країни. І вже в дев'ятому ми можемо брати не тільки знання за кордону, а можемо і ділитися власним досвідом лікування. У нас всі нейрохірурги, фактично вони пройшли бойові дії, починаючи з 14 року, і мають досить таки великий досвід надання нейрохірургічної допомоги на всіх етапах медичної евакуації пацієнтів. Окрім доповідей, на саміті провели майстер-класи, зокрема, з надання допомоги при вогнепальному пораненні голови та шиї. Загалом на конференцію зареєструвалися більше 300 лікарів, каже проректор з науково-педагогічної та лікувальної роботи Тернопільського медуніверситету Степан Запорожан. Лікарі-хірурги, ортопед-травматологи, окулісти, нейрохірурги, щелепно-лицеві хірурги. Ті, котрі мали можливість, були є учасниками конференції наживо. Ті, котрі не мали можливості, ті слухали конференцію онлайн. Цей саміт триватиме 2 дні, розповів Степан Запорожан. За його словами, за цей час планують обговорити особливості та сучасні підходи лікування бойової травми в російсько-українській війні, а також кардіохірургію в умовах бою та фізичну і психологічну реабілітацію. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. 11-річний школяр Максим Бараболя з Копичинців, що на Тернопільщині, прийшов до волонтерського штабу, щоб передати гроші для допомоги українським військовим. Бараболя Максим Романович приніс нам на ЗСУ 7 тисяч, ми порахували, 573 гривні. Дякую тобі, Максимка, за те, що допомагаєш нашим воїнам. Ці гроші підуть на закупівлю амуніції по потребах воїнів Копичинецької громади. Гроші для ЗСУ Максим зібрав під час виконання пісні «Слава Україні», яку написав сам. Слава Україні! Волонтерського штабу Максим іде на уроки. Хлопець навчається в 6-му А-класі Копичинецького ліцею номер 2. Учителька Максима Оксана Новоженець розповідає, хлопець постійно бере участь у шкільних заходах на підтримку ЗСУ. Також завдяки Максиму та його авторській пісні про ліцей дізналася вся Україна, розповідає Оксана Новоженець. Музикою хлопець займається з 7-річного віку, розповідає батько Максима Роман Бараболя. У його репертуарі майже півсотні українських пісень. Коли почалася повномасштабна війна, у музиці довелося зробити перерву. Він дуже важко переживав цей початок війни, хоча ми тут як таких бойових дій не відчували, але ці всі сирени, це все, що по телебаченню показують, почалася Буча, Ірпінь, ці всі трагедії, що відбувалося, це просто шок був для всіх. Аби відволікти сина від переживань, запропонував йому написати пісню для ЗСУ, розповідає Роман. Одного вечора я повернувся додому і кажу, тато, я підібрав пісню на «Батько наш Бандера». Я кажу, ну давай, заграй мені.
Він заграв. Ми вирішили під мотив цієї пісні, під цю мелодію написати свої слова на підтримку Збройних сил. Я ще малий, не можу ні воювати, ні грошей заробляти. Я хотів підтримати воїнів морально. З цією піснею неодноразово виступав у нас в будинку культури, виступав в Іванові, виступав в музичній школі. Всюди, де тільки зборений на ЗСУ, всюди його запрошує, всюди він виступає. Наприкінці березня минулого року на авторську пісню Максима «Слава Україні» відзняли кліп, у створенні якого допомагали відеограф Ярослав Островський та викладач музики Ярослав Боднарчук. У соціальних мережах він набрав 5 мільйонів переглядів. Буде перемога, буде в нас держава, українцям тричі, слава, слава, слава. Я мрію, щоб скоріше скінчилася війна, щоб наші воїни повернулися додому живі і здорові. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Бабуся дуже любить нас курей, кроликів, взагалі сільське господарство. У нас дитинство тим цим займається. Довгожителька разом із своїм правнуком Тарасом годує кроликів. Поразковій Воробель 100 років. 77 із них жінка прожила в цьому домі в селі Борачівка. Що моя робота, що моє вишиття, що мої пальчики і руки вишивають. Люська, Басна, Дівоцька, я в ній кубіла, каварірки, що? Моя, Басна, так. Поразковія Воробель розповідає, у 1945 році її сім'єю депортували із села Теплиці, нині Польща. Їх перевезли до Харкова, а через рік вона переїхала до Борочівки. У Теплицях родина Поразковії вважалася заможною. Мали 7 гектарів землі, каже донька довгожительки Марія Савків. Тримали худобу, дві пари коней, 4 корови, казала бабці, ще й телятко. І тримали птиці багато, мали совок біля себе, багато качок тримали. Жили вони досить заможно, але не робилися від рана до вечора. Поразковія пригадує, як її родину депортували з Польщі. Їй було 22 роки, коли батька забрали до в'язниці, а 17-річну сестру вбили. Нас писали рядом маму і мене, і сестру Марійку, мали 17 років. І він спитав: дайте польську кімкарту, розумієте, польський закон. А я нічого не сказала, а сестра сказала: пані Домше, мені мама польська кімкарту. А той відійшов до порога, а ми з сестром стояли купити. І він вистрілив просто з пістолета. Сестрі в руку, в серце, і сестра, я її злапала, а вона там руком, я там руком її притримала, і вона мене так ще засудила і впала на землі. Марія Савків каже, в дитинстві мама часто розповідала їй про депортацію. Нічого з собою не взяли, нічого, ні худоби, ні... позакопували посуду, позакопували зерно, одяг, то все. Тут, як ми почали будуватися, я ще була мала, пам'ятаю, бабця казала, так, що ви ліпите, то цегли з камені. Нащо би то? Ми вдома такі маєтки лишили, такі будинки, ми ще там поїдемося, вернемо додому. До Борочівки родина приїхала у 1946 році. Тут Поразковія познайомилася із своїм чоловіком Михайлом. Його родину також виселили з Польщі. Марія каже, що батьки жили по сусідству. Батько був старший від мами на 3 роки. Вони одружилися і все життя разом працювали у колгоспі. Поразковія вже дочекалась праправнука. Данило разом з татом Тарасом приходить до бабці. Чоловік розповідає, часто розпитував бабцю про її життя в Польщі. Найбільше запам'ятав історію про те, як бабуся допомагала євреям. Бабуся розказувала, що вона йому залишала десь в якомусь місті, десь чи в стодолі, чи за стодолою, чи там в якомусь полі якусь їжу. І ну, це було десь там на протязі, не знаю, декількох місяців. І казала бабця, що якби дізналася її мама на той час, що вона таке робить, ну то могли просто-напросто всю сім'ю винищити. От так вона ризикувала своїм життям, життям своєї родини, бо дуже добре насправді була по житті. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.